Увага! Розпродаж. Український уряд виставить на аукціоні половину свого автопарку. Продавши машину, урядовці сподіваються підлатати дірявий держбюджет. З цінами визначаться вже за два тижні. Ну а що можна придбати з гаража Кабміну, бачили наші кореспонденти. У ВІП-гаражі ціла екскурсія. Ходи, дивися, захоплюйся. Автомобіль екс-прем'єра Азарова не показують. Демонструють колись елітну марку «Зіла». Це чайка Володимира Щербицького. Тут же і машини для іноземних делегацій. Їх продавати не будуть. Економити на іміджі невигідно, порахували чиновники. З молотка у червні пустять 70 «Шкод» і «Фольксвагенів». Їм по 10 років, але механік дядько Вася каже, товар надійний. Ще хороша машина, ще вона їздить, вони так не добиті. Вони мало їздили так, не дуже їх ето, що вона їздить. І якщо б у мене були гроші, то купив би. Стартову ціну цих авто назвуть за тиждень-два. Обіцяють відкриті і прозорі торги. Буде казати хтось, що я хочу купити машину, на якій їздив Азаров, заплативши вдвічі більше, ніж вона середньостатистично на ринку коштує. І це буде ринкова ціна. Який автомобіль Азарова мав на увазі міністр Семерак, працівники гаража не розуміють. Головну машину кортежу Миколи Яновича тут ніхто ніколи не бачив. Азаров їздив не на нашому автомобілі. А на чому? На своєму. А все, що їздив за ним, це вже були наші. В Арбузова теж було дві чи три машини. Він на своїх тільки їздив. На цих самих машинах їздили і інші люди. Обслуга за бюджетні гроші. Поповнення в урядовому гаражі очікують не скоро. Обіцяють на бензин і ремонт витрачати втричі менше. А перші особи держави вже пересіли на дуже дорогі, але власні автомобілі. Олександра Казакова, Сергій Ружицький, Валентин Бєліч, телеканал «Інтер».